Фердинанд Августович Шендель – прусський підданий та власник нерухомості в Старому Олександрівську. Найвідоміший його прибутковий будинок у популярному в ті часи стилі модерн був зведений у 1912 році. Архітектурне рішення будівлі, що зручно влаштувалась на вулиці Поштовій, представляло собою ряд цегляних пілонів та вітрини магазинів. На другому поверсі було розташовано великий виносний балкон-тераса на чавунних стовпах. Ця архітектурна деталь до наших днів, на жаль, не збереглась. Перший та другий поверхи розділяв широкий горизонтальний поясок, що призначався для розміщення вивісок магазинів. А найвідомішим орендарем був готель «Росія». Міська влада зобов'язувала все ж таки власників цих готелів не називатися готелем. По закону, по правилам, це були мебльовані кімнати. Це трохи простіші заклади, ніж готелі, ось трохи більше треба було платити податку, але ж власники все одно писали на своїх вивісках, у рекламах, що це гостиниці. Про власника будівлі та готель навіть складали легенди. У цій легенді розказують, що це власник будівлі Фердинанд Шендель, він був власником першого автомобілю у місті, одного з перших автомобілів в місті. І ось є така, наприклад, є легенда, що цей автомобіль він завжди стояв на привокзальній площі Олександрівська, і він зустрічав всі ці поїзди з якихось міст і пропонував гостям міста підвести їх до міста. Але він говорить, я у міста їду ось до гостиниці, до готелю, ось тут, а там вже, звісно, шукайте. Звісно, якщо ці люди гості міста, вони шукають готель, а їх уже сюди привезли. Але містяни помилково вважають Фердинанда Шенделя власником готелю. Насправді, він ніколи ним не був. Завдяки вдалому розташуванню на номери готелю завжди був попит. Справа в тому, що навпроти розташувалась базарна площа. Сюди з'їжджалися торгувати селяни, скуплялись місцеві жителі та гості міста. Звісно, багато хто зупинявся в цьому готелі. Вже за радянських часів у приміщенні на кілька десятиліть розташувалося виробниче торгівельне підприємство. Зараз же, як і колись, перший поверх повністю заполонили магазини.